Вітаю, товариство! Ви на каналі «Збройовий лобіст». Мене звати Георгій Вчайкін. І сьогодні в нас цікава, непроста, але дуже цікава тема. Тема віри в цілому. Я бачу, що по коментах, що у нас товариство, але давайте, поки всі не зібралися, я попрошу вас зазначити, чи добре мене видно, чи чутно. Якщо хочете, можете зазначити, з якого міста або якої країни ви нас дивитесь. Хочу зробити декілька традиційно важливих, на мою думку, оголошень. Ну, насамперед, товариство, не забувайте про те, що взагалі вся тема зброї, збройного самозахисту, закону про зброю є табу для центральних телевізійних каналів. Ми не є запрошеними на всі ці телемарафони, тому я вам хочу сказати, що те, що ми робимо, це взагалі героїчний вчинок. Тому я розумію, що вам буде складно, але я все ж таки попросив би вас натиснути оцей пальчик вгору для того, щоб можна було більшим кількості глядачів побачити цей етер і мого, ну, повірте, дуже цікавого співрозмовника, і зробити ще титанічне зусилля над собою і натиснути на кнопку «Підписатися». Поясню, чому. Тому що, коли ви натискаєтесь на цю кнопку, у вас з'являється можливість бути в курсі всіх подій, які відбуваються в збройовому житті в Україні, у вас з'являється можливість бути на контакті, і ми обов'язково скористаємось цією можливістю, коли країна повернеться до якогось більш-менш адекватного політичного процесу, і від думки нас з вами буде залежати то, хто прийде врешті-решт в Верховну Раду і на вулицю Банкову. Коли натискаєте, потім натискаєте на дзвіночок і обираєте всі повідомлення, щоб знати про всі відео, які в нас відбуваються. Далі я хочу сказати про те, що у нас, на всяк випадок, розігрується 12 дробовиків Ford 500M. Подробиці ви можете знайти на сайті uavs.org, і ми вже розіграли 3 дробовика, залишилось ще 9. Тобто можете долучатися і вигравати свою зброю. Ну, і врешті-решт підтримувати нас і користатися тими знижками, які у нас існують. Отже, друзі, ну і традиційно, о, Боже, я ще не разу цього не казав, скажу сьогодні військово. Я щиро дякую всім спонсорам нашого каналу. Ваша допомога дійсно відчутна. Ми віримо, що рано чи пізно з вашою допомогою ми зробимо взагалі новий лук, і це все буде якось краще виглядати. Отже, товариство, не буду більше затягувати і скажу вам, що сьогодні ми будемо з вами говорити про віру в широкому розумінні цього слова, адже сьогодні в окопах знаходяться поруч і православні, і католики, і юдеї, і мусульмані, і агностики, і атеїсти, і, знаєте, є такий вислів, що в окопах взагалі атеїстів немає. Тема надзвичайно непроста і складна, навколо неї багато міфів, і я дуже радий тому, що моїм співрозмовником погодився стати отець Роман Лаба. Я прошу вас звернути увагу. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Вітаю, товариство! Отже, знаючи вашу принципову послідовну позицію і без перебільшення, звісно, сміливу в питанні володіння, посідання, як ви кажете, зброєю, я хотів би поговорити на цю тему і розпочати з найбільш, напевно, розповсюдженого міфу, що у нас, знаєте, християнин, віруюча людина, ледь в уяві наших співгромадян дорівнює слову «пацифіст». От пацифіст, пацифізм, як ви ставитесь взагалі до цього терміну і що ви можете пояснити нашим глядачам? Ну, сам термін, етимологія цього терміну, значить той, хто чинить мир, і навіть цей термін зустрічається в латинському перекладі Біблії, де написано «блаженні миротворці», ті, хто чинять, впроваджують мир, творять мир і так далі. Справа в тому, що коли ми говоримо про пацифізм, то незалежно від етимології, це є утопічна ідеологія, ідеологія ліва, вона виникає в 19 столітті в Сполучених Штатах, в Британії, в Франції. Сам термін вніс Еміль Арно.
Ця ідеологія, вона виникає в період постнаполеонівських війн, можна сказати, і сама ідеологія опирається на помилкову антропологію, на помилкове бачення людини. Тобто пацифісти твердять, що для мирного співіснування, ну, потрібно мати добру волю, потрібно якби постаратися і перш за все відмовитися від зброї. Ця ідея такого загального роззброєння, вона лягла в основу пацифізму. І тому дуже легко розпізнається пацифізм, там, де є якісь такі безкритичні заклики, типу «ніколи більше зброї», там «геть зброю» і так далі, і так далі. Ну, то маємо справу з якоюсь пацифістською ідеологією. І ця ідеологія не бере до уваги, що людина, кожна людина є зранена гріхом, і що дуже часто доброї волі недостатньо. Ну і як наслідок, пацифістські угрупування дуже часто були такими, ну, вибачте за вираз, корисними ідіотами для багатьох диктаторських режимів. Ну, це сприяло роззброєнню, ну, громадян, і цим користалися диктатори. Папа Пій XII, який знав точно утопічність пацифізму, скажімо так, власне, він був папою, який пережив Другу світову війну, який очолив церкву, ну, майже на початку, зовсім перед Другою світовою війною, і провів церкву католицьку крізь війну. Він говорив, що дуже часто справі миру має служити меч. Тобто для того, щоб був реальний мир, а не якийсь утопічний, ну то потрібно інколи взятися за зброю. Ну, логіка пацифіста є дуже такою, ну, логіка, то власне є брак логіки, так? Бо якщо ми візьмемо такий приклад, якщо ми двом людям дамо зброю, один з цих людей буде порядним, ну, а другий, наприклад, злочинцем, ну то злочинець знає, що коли він буде нападати на порядну людину і передбачає, що в цієї людини може бути зброя, ну то в цього злочинця шанси є так, 50 на 50. Але коли злочинці мають зброю, а порядні громадяни не мають зброї і не мають навіть можливості, ну, мати цю зброю, ну то у злочинців дуже часто є 100% гарантій на успіх. Ну це є абсолютний якийсь, не знаю, абсурд, неправильно, так? Власне, логіка пацифістів є така, що громадяни, роззбройтеся, так? Ну і уявімо собі, що пацифіст підходить до представників мафії і каже, ну, слухайте, давайте будемо жити мирно, складайте зброю. А і мафія каже, а, окей, добре. Ну це смішно просто, так? Це смішно. Більш вірогідно, що на таку пропаганду попадуться якісь наївні, порядні громадяни, які віддадуть зброю, і багато разів, багато таких випадків в історії вже було, а злочинці на цьому скористаються. Якщо йдеться про цей стереотип, який ви згадали, ну то достатньо згадати тут, що одним із титулів католицької церкви в історії, в традиції є «Ecclesia militans», тобто «Церква воююча». Тобто, ну, християнство і пацифізм, вони є абсолютно, вони розходяться, вони не є несумісними, скажімо так. Ну, маю на увазі пацифізм як ідеологію зараз, так? Можемо тут згадати і про лицарську культуру. Власне, лицарська культура була відповіддю на певний хаос, який настав в Європі після смерті Карла Великого в 9 столітті. І, власне, відповіддю на цей хаос було лицарство, так? В принципі, в історії до 19 століття, ну, не було такого питання про роззброєння. Починаючи від античної епохи аж до, ну, власне, до Французької революції і до 19 століття, скажімо так, дуже спрощено. Ну, навіть в Римі до певного моменту навіть раби мали зброю, уявіть собі. В Древньому Римі до 132 року до нашої ери, то навіть раби мали можливість посідати зброю. В 132 році до нашої ери, до Різдва Христового, було друге повстання рабів, і тому Римський Сенат після цього повстання сказав, о, ну, ні-ні, вам не можна мати. Але всі інші громадяни могли мати. І... Древнє законодавство, ну тут можемо згадати і кодекс Хамурабі,
і теж біблійні тексти можемо згадати. Тобто пацифізм в історії, ну, так відносно є чимось новим. Новим, але одночасно є, ну, деструктивним, ну, шкідливим, шкідливою ідеологією, абсолютно. Джордж Орвел, ну, він назвав навіть цю ідеологію, ну, профашистською ідеологією, так? В геополітичному плані, ну, пацифізм завжди служить агресору. Агресору, ну, Україна, ну, між іншим, стала жертвою пацифізму, коли був підписаний, власне, Будапештський меморандум. Так, сьогодні тільки згадував про це. Так, то є, ми є жертвою такого, власне, пацифізму, утопічного, лівого пацифізму. Нам сказали, віддайте нам зброю, будь ласка, а ми вас захистимо. Ну, і бачимо, власне, ми є свідками того, як нас захищають. То є такий гарний вислів, що той, хто перекує свої мечі на орала, буде завжди рабом у тих, хто цього не зробив. І я сьогодні тільки згадував там в спілкуванні з деякими фахівцями, яку спадщину ми отримали після виходу з Радянського Союзу. Тобто тільки літаків було 1500 одиниць. Тобто, і вже до 2008 року це все скоротилося майже в п'ятеро. А от скажіть, будь ласка, а от такі, от, знаєте, сталі вислови, які, ну, на мою думку, неправильно трактуються, але я хотів би, щоб все ж таки ви пояснили нашим глядачам, от, ну, там, скажімо, ну, не убій. От це як от сприймати? Не убій. І от, ну, від цього, ви розумієте, від цього будуються певні міфи, і віряни дуже часто використовуються, мені здається, не дуже правильно. Так, п'ята заповідь декалогу з 10 божих заповідей звучить «Не вбивай». Єврейською, древньоєврейською мовою це звучить «льотірця». По-перше, це стосується тільки людини, тобто муху або комара можна, або курочку якусь на великодній обід можна. Натомість це стосується виключно людини. І, ну, тут є трошки така, ну, називаємо, слабкість в українській мові, що в нас є ось тільки це слово «не вбий», от які тут синоніми можемо підібрати. В деяких мовах, власне, є розрізнення про навмисне вбивство. Наприклад, польською можемо сказати «не мордуй», тобто мова про таке навмисне цілеспрямоване вбивство людини. І є різниця, що хтось позбавляє когось життя, ну, захищаючи або воюючи. Тобто ця заповідь однозначно забороняє цілеспрямоване вбивство. Звісно, теж в широкому такому плані, теж аборти до цього можемо тут застосувати і так далі. Натомість в Біблії, якщо ми говоримо вже про декалог, 10 Божих заповідей, то в тій самій книзі «Вихід», де є мова про 10 Божих заповідей, в 20-му розділі ми маємо перелік Божих заповідей, а вже в 22-му розділі автор книги «Вихід» говорить, що коли впіймають злодія, який вломлюється вночі і побив так, що він помре, ну то господар не є винний. Уявіть собі, так? Коли зійде сонце, так, о, тоді вже може бути винний. Но справа в тому, що коли це серед дня відбувається, то можливо це буде, як сказати, перебільшення певного права на самозахист, ну, зловживання цим правом, бо можна покликати там на допомогу, кричати, гукати когось. Знаємо, що Ізраїль, він жив в таких амфіктеоніях, тобто це були напівкочівники, вони жили завжди групами. Ну, тому коли я бачу злодія і можу покликати, скажімо, інших людей на допомогу, то немає потреби його вбивати. Але коли відбувається, наприклад, якась книга «Вихід» так представляє, що коли відбувається якийсь злочин вночі, приходить злодій, приходить якийсь нападник, ти не маєш кого покликати на допомогу і мусиш захищатися, і так, ну, так стається, що ти вбиваєш цього злочинця, ну то господар не є тоді винний. Тобто тут важливо читати Слово Боже в цілому контексті, не виривати цих фраз, ну, так, чисто для популістських якихось потреб. Але це ж стосується не тільки, скажімо, ситуації, коли хтось вдирається до помешкання. Звісно, я тільки навів приклад з книги «Вихід», тому що це поруч, одне біля одного. Тут не вбий, а тут можна, в принципі. Тобто, що сам, ну, самозахист він передбачає інколи, власне, ну, навіть і такі випадки, навіть такі ситуації. Ну, коли немає інших варіантів. А що робити, коли
під загрозу поставлено ваше життя або життя членів вашої родини. Я до чого це все веду? Тобто ми сьогодні фактично до нас так само вдерлися в нашу хату. Однозначно, ну, кожний господар, кожний громадянин, ну, якщо ми говоримо про родину, то передусім таким покликанням захищати свою родину є покликання батька, має взяти до рук зброю. Ну, тут я можу згадати, наприклад, ви говорите про нашу ситуацію, ми можемо згадати ситуацію, яка сталася в Сполучених Штатах Америки декілька років тому. Так звані протести BLM після смерті, здається, Джорджа Флойда, і масові погроми на, не знаю, на такому емоційному, ідеологічному ґрунті. І ті штати, ну, в принципі, в Сполучених Штатах, здається, майже всюди можна мати цю зброю, хоча ліві партії, вони завжди виступають проти, демократи проти. Ну, то люди, які мали зброю, які були озброєні, ну, вони мали можливість захистити свій будинок, свій, не знаю, свою посілість, своє життя, врешті-решт. Всі інші, ну, були змушені, наприклад, ставати на коліно, цілувати туфельку комусь там і так далі. Ну, це є неправильно. Добре, а ну от ще один момент. Теж я просто читаю це майже все те, що пишуть в коментах наші глядачі. Вдарили по одній щоці, підстав іншу. Оце дуже часто це зустрічаю. Око за око, зуб за зуб, а Ісус каже: о, а хто вдарить тебе в праву щоку, то настав йому ліву. Тут так. Треба теж знову ж таки запитатися історичний контекст цих висловів. Почнемо від цього історичного контексту і зараз перенесемо на наші дні. Ну, історичний контекст, мова про так зване lex talionis, тобто право помсти, можемо так сказати. І я відразу зазначу, коли ми говоримо око за око, зуб за зуб, то в наших таких сентиментальних горівоньках воно звучить дуже жорстоко якось. Око за око, зуб за зуб. Насправді це є принцип милосердя. Чому? Тому що в давнину був інший принцип, зобов'язував. Якщо тобі вибили одне око, то ти маєш вибити тій людині око і її родичам, і кумові, сватові, і братові ще там, ні? А право Старого Завіту каже: ну ні, достатньо одне око, не треба 10 очей за одне, так. Один зуб, якщо тобі вибили один зуб, не треба щелепу вибивати і потім ще сусідам і так далі, ні. Один зуб за один зуб. Тобто, насправді, цей припис обмежує помсту, редукує її до якогось одного вчинку. Натомість Господь Ісус приходить в Новому Завіті і каже, що є ситуація ще більш досконаліша, взагалі відмовитися від помсти. Натомість відмова від помсти не означає відмови від самозахисту, бо є чимось іншим помститися комусь, а чимось іншим є захист себе, свого майна, своїх близьких і так далі. Це інші речі абсолютно. Тому Ісус говорить тут про те, що можна відмовитися від помсти. І це була абсолютно християнська постава. Але відмова від помсти, ну, не означає, ну, власне, відмову від того, щоб боронити своє життя. Більше того, християнська доктрина говорить, що це не просто якесь є право, що це є навіть обов'язок. Чому? Ну, тому що дар життя мені дав Господь, і я маю відповідально ставитися. Тому що я відповідальний за багатьох людей. Врешті, як християнин, я розумію, що я маю виконати якийсь Божий план, який він передбачив і так далі. Ну, для того, щоб я цей план виконав, ну, я мушу жити, я мушу бути здоровим, так? Я не можу дозволити, щоб мені там мене покалічили і так далі. Тому я маю обов'язок теж захищати своє життя. І це чітко прописано навіть в таких офіційних документах католицької церкви, як катехизм католицької церкви, в інших моральних документах, наприклад, енцикліка папи Йоанна Павла ІІ, який дуже різко висловлювався про пацифізм, енцикліка Veritatis Splendor чи Evangelium Vitae. Ну, тому ці документи, вони чітко кажуть, що людина має обов'язок захищати себе. Якщо ми спробуємо перейти з вами до трошки іншого рівня в цій розмові, я хочу сказати, що у нас от вже сталий такий термін, ми там всі кажемо про те, що має бути національна безпека,
от там нація, національна безпека. От на моє глибоке переконання, без, скажімо, без озброєння народу, тобто взагалі мова про якусь національну безпеку, вона йти не може. Це, на мою думку, помилка стратегічного масштабу не менше за своїми наслідками, ніж підписання Будапештського меморандуму. Я скажу свою власну точку зору, причому фактично в той час, коли наші сусіди, наші брати, по нещастю, які вийшли з СРСР, так само, як і ми, і Латвія, Литва, Естонія, Молдова, от вони в 94-х, там 92-х роках ухвалювали відповідні закони про зброю, Україна в цей час підписала Будапештський меморандум і не ухвалила закон про зброю. Я думаю, що очевидні наслідки ми сьогодні всі з вами бачимо. І отут таке питання. Досі не врегульовано право на, по факту, на захист свого життя. Є ілюзія, її старанно створюють правоохоронні органи, на превеликий жаль, і підтримує Верховна Рада, але питання з тим, щоб людина могла захистити себе маленьким пістолетом за потреби, воно досі, ну, не вирішено. І ми боремося з цим явищем багато років, і поки нам не вдається переконати Верховну Раду і, скажімо, здолати опір міністерства. Ваша точка зору? Пістолет в руках громадянина. Що це? Це право того громадянина. Більше того, це право навіть... Це виникає з природнього права, з так званого... Це навіть не потрібно читати Біблію для цього, розумієте? Не потрібно читати Біблію, щоб знати, що не можна красти, вбивати, що потрібно шанувати батька і матір. Це все вписано в людську природу. І тому ми маємо такий термін в богослов'ї, як природнє право. Не тільки в богослов'ї, але теж законодавство світське вживає цього терміну. Більше того, воно використовувалося на таких грандіозних, може це невдале слово, на таких знаних судах, як в Нюрнберзі, наприклад, після Другої світової війни, де нацисти намагалися оправдовувати себе, що вони виконували накази і так далі, і їм казали, що природнє право не дозволяє вам вбивати, не дозволяє вам виконувати злочинні накази. І тому пістолет в руках громадянина – це є для мене абсолютно чимось нормальним і є ознакою здорової держави, здорового суспільства. Я думаю, що ми маємо гіркі уроки історії і, на жаль, чомусь на них не звертаємо уваги. Ну, якщо б селяни, які замешкували Слобожанщину, до прикладу, ну не тільки селяни, міщани, селяни України напередодні там 30-х років, якщо б вони не повірили брехливій пропаганді більшовиків і не віддали їм зброю, ну то, можливо, можна було би уникнути такої трагедії, як Голодомор 32-33 року. Я нещодавно, коли була, рік тому, як була роковина цієї трагедії, десь побачив такий напис, з яким, ну, абсолютно погоджуюся. Звісно, я засуджую більшовицьку владу, вона є винною, і тільки вона є, так? Але можна було би уникнути якихось речей. Бачив такий напис, що якщо би у вікні можна було поставити кулемет або зброю, ну то не треба було би ставити потім свічку. То є дуже прикре усвідомлення цього факту, але то є, ну, на жаль, це щось, ну, реальне, так, це щось реальне. Я думаю, що якщо би в нас у відповідний час ухвалили закон про зброю, то, можливо, можна було би уникнути таких трагедій, які сталися в Ірпені, Бучі і в інших містах України. Більше того, це послужило би певним, не знаю, превентивним таким заходом для противника. Якщо противник вдирається в країну і знає, що тут кожен громадянин озброєний і може стосувати цю зброю, має право її стосувати, ну то, можливо, багато би сказали, то великий ризик, то і теж великі втрати теж. Власне, чому служить пацифізм? Пацифізм робить агресію ворога дешевою. Дешевою. Бо коли ворог знає, що ми озброєні до зубів, маємо зброю, можемо її використовувати, ну то йому треба значно збільшити і економічний ресурс, і людський ресурс, і так далі.
Але коли ворог знає, що тут всі ходять без зброї і не можуть себе захистити, ну то фактично вони тут можуть вдертися навіть на велосипедах. Я з вами погоджуюсь, і дійсно складова от така важлива, як озброєння народу. Наприклад, тієї ж самої, та не будемо ходити далеко Швейцарії. Навіщо нам ходити в Америку? Це, ну, такий, скажімо, приклад, який всім відомий. Швейцарія на 7,5 мільйонів населення, 4,5 мільйони одиниць вогнепальної зброї, які зберігаються у громадян, які знаходяться в резерві у війську до 50 років. Кожен знає, що робити, що їхні вишколені. Тобто система побудована зовсім інакше. І от в цілому, от, ну, уявляємо звичайне життя. Тобто у нас же, знаєте, спекуляція йде на тому, що то вдома ти зброю можеш тримати, та якщо буде злочинець, ти можеш відбитися. А що робити людям на вулиці? Тобто який, в який спосіб, якщо ти не маєш зброї, якщо твої фізичні кондиції або кількість противників не дозволяють тобі вийти, скажімо, без втрат, без застосування зброї, то який вихід? Просто дзвонити в поліцію? Ну, це ж абсурд, це нелогічно. Мої опоненти інколи з числа теж духовенства кажуть, ну, але ж є відповідні органи, є поліція. Ну, я кажу, тоді такий приклад візьмемо. Не будемо брати якісь такі, ну, супер там радикальні приклади з насиллям і так далі, ну, такі скрайні, але такі реальні давайте візьмемо. Ну, ось студентка там третього курсу повертається в темну пору з пар з університету додому, йде якимись темними вуличками неосвітленими, ну і раптом бачить зграю на підпитку, зграю, ну, компанію на підпитку, яка стоїть, не знаю, і має вже свої плани, якби, не знаю, позагравати, пофліртувати, можливо домагатися. От що вона має робити? Якщо вона зателефонує поліцію, ну, то поліція, то треба її очікувати, ту поліцію. Але уявімо, що в цій студентки в сумочці є невеличкий пістолет. І цього достатньо вже. Більше того, якщо ці хлопці з поганими намірами мають свідомість цього, можливо, знають, що може мати, а може не мати цього пістолета. Ну, 50 на 50, ну, то вже для них це вже є стримуючий фактор. Ну, я вже не кажу, якщо злодії вдираються, грабіжники вдираються до будинку. Ну, в моїх знайомих були такі ситуації, коли вдиралися, зв'язували, дитину брали десь там осторонь, так, якби, ну, то є реальні абсолютно факти. Куди туди дзвонити, так? Якщо ми собі представимо, що пересічний громадянин не є там майстром з боксингу чи з карате, чи з ММА, тільки, ну, є звичайним, не знаю, вчителем хай буде, або інженером, ну, немає можливості тоді дзвонити в поліцію. Власне, законна можливість володіння зброєю може бути сприятливим фактором, що цих злочинів буде менше. Такий громадянин може дочекатися з поліції зі зброєю вже, будучи спокійним за своє власне життя. Ну, врешті, от згадуючи знову ж таки Молдову і країни Балтії, у них абсолютно однозначно це доведений факт, що після ухвалення відповідного закону десь протягом першого півріччя вулична злочинність, от та саме небезпечна злочинність, яка на превеликий жаль може спіткати будь-кого з нас, вона зменшилась від 50 до 75%. Якщо перерахувати це на ті втрати людських життів, які в мирний час несе Україна, то це, напевно, дуже велика кількість людських життів. І тут ще один, я уявляю собі, скільки тем ми можемо з вами проговорити, але розумію, що час не гумовий і нам треба встигнути поговорити про все. Момент. Стосунки. От, знаєте, кажуть, вся влада від Бога. А от стосунки з цією владою озброєного народу і неозброєного. Диктаторські режими і режими, в яких, скажімо, стосунки поміж народом і тими, хто вважає себе владою, скажімо так, вони збалансовані і надають можливість суспільству розвиватися і рухатись вперед. Ну, по-перше, зазначу, що не вся влада від Бога.
Так, це є вірш, яким часто зловживають і на який, на жаль, ну, не завжди правильно розуміють. По-перше, ну, це є вірш з послання до римлян, 13 розділ, і грецькою, давньогрецькою мовою він дослівно, його можна перекласти дослівно, не є влада, якщо не від Бога. Тобто, фактично, походження від Бога влади є ознакою її взагалі легітимності. Ну, від Бога, теж в значенні можемо сказати, влада, яка слухняна, ну, певному природньому ладу, який Бог сотворив, і так далі. Тепер, коли ми бачимо, ну, коли до влади приходить якийсь диктаторський режим, який не поважає людину, не поважає людську гідність, то варто нам пам'ятати, що нас передусім, нас християн, передусім зобов'язує природнє право, Боже право позитивне, об'явлене на сторінках Святого Писання, натомість в жодному випадку нас не зобов'язують інші права, які би цьому суперечили, тобто які би суперечили людській гідності. Ну тоді громадяни мають не тільки право, але теж обов'язок, ну, протистояти такому режиму. Здається, що, зараз можу помилитися, але якщо не помиляюся, то в Сполучених Штатах Америки ця стаття в Конституції на тему зброї, вона обґрунтовується тим, щоб запобігати передусім свавіллю держави, так? Щоб держава розуміла, що вона має справу з озброєними громадянами. Ну тут можемо навести теж приклад з нашого подвір'я, ну візьмемо Революцію Гідності, так? Ну то було воістину якесь апокаліптичне видовище, коли люди з палицями, я маю на увазі зараз протестувальників, я теж, ну, брав в цьому участь, молився там на Майдані, в цих касках будівельних, ну, звичайними якимись, ну, бітами, палицями, не знаю, гіршими, кращими, але, ну, зовсім безозброєні, ідуть на спецназ, ідуть на Беркут. Ну то, по-перше, ну, відчайдушна відвага, але знаємо, що, ну, знаємо про Небесну Сотню теж також. Я думаю, що держава не дозволяла би собі такого свавілля, якщо, ще раз повертаємося до того самого, був би ухвалений закон про зброю, і громадяни могли би мати теж зброю, і могли би теж захищатися також і від свавілля державного апарату. При цій нагоді зазначу, що саме тому диктаторські режими, комуністичні режими в таких країнах, як, ну, і Радянський Союз, і Північна Корея, і Китай, ну, саме тому вони максимально, якби, позбавляють громадян цього права, і, ну, бо вони розуміють, що громадяни будуть чинити опір. Я скажу так, що я завжди в розмові з депутатами там чи якимось посадовцями, я їм пояснюю: друзі, вам не варто боятися озброєного народу. Ми вже один раз показали, що в цій країні та й в будь-якій країні владу можна забрати в будівельних касках і зі звичайними бейсбольними битами. Все залежить від того, просто яка кількість буде людей. Тому вам не варто боятися, ви демонструєте тим самим злочинну недовіру народу, який зараз виборює своє право на існування. І тут є ще такий, знаєте, момент, лівацькі в цілому настрої, оці от роззброєні, вони ж зараз трошки менше, але вони до недавно, там, до 2 років тому, як почалася повномасштабна агресія Росії проти України, вони панували в Євросоюзі. Тобто ми бачимо якийсь випадок, наприклад, у Франції в кінотеатрі, забув назву, Балактан, здається, двоє негідників з автоматами перестріляли там 500 людей. І в той момент, замість того, щоб ухвалювати відповідне збройове законодавство, вони навпаки утискали і напівавтоматичну зброю намагалися ще більше придушити. Хоча, звісно, що ті автомати Калашникова, з яких стріляли, були абсолютно не зареєстровані ніде. Вони заїхали там з Балкан і зробили горе. І тільки Чехія, от я хочу сказати, тільки Чехія показала приклад, як можна боротися от з такими, ну, хаплофобськими настроями в Євросоюзі. Вони просто внесли право громадян на зброю, на збройний захист до своєї гільдії, до Хартії основних прав і свобод, яка є частиною їх конституційної системи. І потім вже спокійно сказали Євросоюзу: вибачте, будь ласка, це наша конституція, частина нашого конституційного права, і вибачте, це наша національна особливість. Я думаю, що
боюся, що Україна приречена на такий самий хід з часом обов'язково. Справа в тому, що Європейський Союз, він відійшов від тих ідеалів, носіями яких були засновники Європейського Союзу, Роберт Шуман, Конрад Аденауер. І сучасний Європейський Союз за ідеологічну основу взяв так званий маніфест Звентотене, автором якого є соціаліст Альтьєро Спінеллі. Власне, його ім'ям названа будівля Європарламентів в Брюсселі. І тому, ну, крім таких винятків, які ви назвали, там, типу Чехія, ну, то майже весь Європейський Союз пронизаний, на жаль, соціалістичною ідеологією, ну, яка є, ну, пацифістською, яка використовує пацифізм, власне, в таких, ну, в своїх деструктивних цілях. Ну, і питання, яке, розумієте, я не міг не поставити, це пов'язано... Он складне питання, ви маєте відповідати на нього так, як ви вважаєте за потрібне, але буде нечесно і неправильно, якщо я його не поставлю. Заява Папи Франциска про білий прапор, загальновідома, сумновідома, і фактично відсутність реакції от на цей от з'їзд РПЦ, як вони назвали, собор, де вони оголосили війну проти України священною. Тобто, от з цим, розумієте, це треба зрозуміти, як нам це сприймати. Однозначно всі відреагували дуже негативно в Україні, абсолютно однозначно. Я думаю, ви це знаєте. І я мушу вас про це спитати. Що ви скажете? Ну, звісно, я теж негативно сприйняв цю заяву. Потім апостольський престол намагався якось пояснити, що мова йшла там про діалог, що треба мати відвагу в контексті діалогу, і що перш за все теж, що начебто ця заява і теж Росії стосувалася якось. Ну, в кожному разі, я вважаю, що ця заява, ну, абсолютно невдалою. Абсолютно невдалою, зрештою, то є, скажімо, декілька вже таких заяв з уст понтифіка, які радше не можна назвати вдалими, то так, м'яко кажучи. Представник геополітики, папа Франциск, здається мені, бо він, окрім того, що є найвищим пастирем католицької церкви, главою католицької церкви, так, то є теж главою держави Ватикан. Тому зараз трошки з такої політичної точки зору скажу. Здається мені, що він представляє думки так званого глобального півдня, а вони проникнуті теж і соціалізмом, на релігійному ґрунті це є так звана теологія визволення, тощо. Але я точно не скажу, що він є нашим ворогом. Тут варто зауважити, що, ну, майже кожної неділі після молитви «Ангел Господній» або під час цієї молитви він завжди говорить про Україну. Тобто він не дає забувати світові, що тут триває війна, що Україна кровоточить і так далі. Також, ну, тут можу назвати безліч різних таких ініціатив, які були ще до повномасштабного вторгнення. Наприклад, така масштабна гуманітарна акція, називалася вона «Папа для України». Якщо не помиляюся, це був, здається, 18-й рік, десь так. Тоді папа Франциск оголосив таку благодійну збірку в церквах Європи, і там, здається, на різні проекти, на допомогу постраждалим людям від війни на Донбасі, Маріуполь, Донбас, церква Луганськ, і так далі, Донецька, Луганська області, то там пішло, ну, дуже-дуже такі великі суми, здається, 16 мільйонів євро, якщо не помиляюся. Ну, то є відкрита інформація, можна це подивитися десь там в інтернеті, так? Також це ще до повномасштабної, повномасштабного вторгнення. Після повномасштабного вторгнення ці гуманітарні благодійні акції не припинялися, і теж тут варто зауважити його роль в допомозі визволення наших полонених, зокрема теж воїнів Азову. Проблема полягає в тому, що ось от така одна заява, якби вона настільки включає людей емоційно, що
ну, що вже всього цього іншого ніхто не пам'ятає просто. Ну, звісно, тут ще інша річ, тут треба пам'ятати, що голос апостольського престолу, він є важливий в усьому світі, так? Він є дуже важливий, ну, для багатьох інших політиків. І за цей голос триває війна теж, триває боротьба. Тут я абсолютно впевнений, що російська агентура дуже сильно над цим працює, щоб був такий, а не інший голос. Ну і варто нам за цей голос теж боротися, тобто максимально представляти понтифіку правду, представляти, як дійсно, ну тут треба теж зауважити, ну, такусь активну роль і нашого єпископату, і греко-католицького синоду єпископів. Ну і здається, що тут теж в таких випадках проявляється теж якась слабкість нашої дипломатії, так? Ну, то так коротко прокоментував, не знаю, чи відповів на ваше запитання. Однозначно, я коли чую такі заяви, такі фрази, ну, я теж обурююся як українець, як громадянин України, але в цілому намагаюся якось так об'єктивно потім розглядати все це. Але заява РПЦ, собору, РПЦ, з'їзду, і що вони там зробили, оце збіговисько, я перепрошую, не хочу нікого ображати, збіговисько. Священна війна, а це вони залізли на пік маразму, ідіотизму, тобто що це? Ні, я не думаю, що, ну, звісно, що це все злочинне, так, те, що ви кажете. Їхні заяви є, заява патріарха Кирила є злочинною, то відразу треба зауважити. Але мені, я не вірю, що вони не знають, що роблять, що вони, ну, війшли в якийсь маразм такий чи такий ідіотизм. Ні, я думаю, що це все дуже продумано. Зверніть увагу, коли сталася ця заява. Ця заява сталася 27 березня, а 22 березня були теракти в Кроку-Сіті. Тобто, маємо теракти в Кроку-Сіті, потім 5 днів телебачення промиває мізки людям, що на нас напали, ми жертва. Бо це є абсолютно, як сказати, ну, логічно. І потім маємо цей, він називається Всесвітній Руський Народний Собор, якщо не помиляюся, це він об'єднує там різних громадських діячів, церковних діячів і так далі. І маємо цю заяву патріарха Кирила. І якщо подивитися до цієї частини заяви, яка стосується власне війни проти України, то вона мені нагадала заяву митрополита Сергія, митрополита російського, так, в 1941 року, 1941 рік, 22 червня, митрополит Сергій робить такий спіч, можемо сказати, таку заяву, що ось нащадки німецьких лицарів, Наполеона, не знаю, чомусь сюди приплели теж Батия, так, нащадки потім цього Карла Шведського напали на нашу батьківщину, і він таким чином якби мотивує, мобілізує. І я би, ну, взяв би до уваги, що може бути, що ця промова, ну, входить в якусь таку криптомобілізацію, яка відбувається зараз в цій злочинній державі. Все це орієнтовано виключно на внутрішній ринок. Ну, так, кажу. абсолютно. Так, тут, ну, так, мені теж забракувало такої реакції з боку апостольського престолу на цю заяву. Так, ну, я принаймні не зустрів, можливо вона десь появилася, але я поки що її не бачив. Ну, можливо, так, мені бракує цього голосу, так, погоджуюсь тут. Можливо, після нашого з вами етеру станеться диво. І, ну, насправді з вами дійсно дуже приємно і цікаво спілкуватися, але я розумію, що час не гумо. І я хочу, щоб ми все ж таки поспілкувалися з нашими глядачами, можливо, відповіли на деякі питання. Ну, перше питання поставив все ж таки я. Отже, а ви вмієте поводитися зі зброєю? Ну, я відразу тут признаюся, що я є сином і внуком мисливців. І тому я з дитинства бачив в нашому рідному домі зброю. Ну і з мисливською зброєю я вмію користуватися. Але, наприклад, якщо б мені дали якусь вже складнішу, ну, то мав би проблеми з цим, так. Але я швидко вчуся. Ну, тоді наступне питання, яке теж необхідно поставити. Ви володієте зброєю?
На даний момент я не посідаю жодної зброї, теж не маю дозволу на це посідання. Тут зазначу теж, що по відношенню до капеланів теж діють норми міжнародного права. Я не є капеланом таким штатним, але дуже багато їздив як такий капелан-волонтер. Є таке помилкове переконання, що капелани не можуть мати або тримати в руках зброю. Це є помилкове переконання. Норми міжнародного права, норма 17, говорить, що капелан має можливість мати так звану легку зброю, тобто пістолет, не може використовувати цю зброю в бойових діях, тобто під час наступу, чи під час розвідки якоїсь там, але може її використовувати для самозахисту і захисту тих осіб, які є під його якоюсь опікою. То тут так зазначено. Я наразі ще не маю. Я бачу певне недопрацювання з боку Української асоціації власників зброї. Я спробую вас переконати в тому, що вам в наш час зброя потрібна. Якщо будуть потрібні якісь навички, то ми допоможемо організувати якісний інструктаж. Я попрошу режисера, якщо є якісь питання, які заслуговують на увагу отця Романа, дати відповідь. No name. Це погано, що люди, коли ставлять питання, не підписуються. Але менше з тим, якщо вже вивели. Якщо вбивати не можна, захищатися до якоїсь степені допустимо? До вбивства? Ми вже, здається, про це поговорили, але давайте ще раз. Не можна вбивати з ціллю вбити. Тобто, по-другому скажу, оце не вбивай льотівця, значить, не вбивай навмисно, що в мене є якийсь намір вбити, позбавити когось життя. Але коли я захищаю своє життя і при цьому заподію комусь смерть, я не є винний так. Тобто це не є вбивство в прямому значенні цього слова, в такому богословському значенні цього слова, це не є вбивством. Тому можна захищатися, навіть якщо хтось заподіє комусь смерть, можна захищатися, звісно. Тут, не знаю, чи я зараз відкрию Катехизм католицької церкви. Тут є дуже цікавий пункт, відразу мені вдалося. Катехизм католицької церкви – це такий синтез всього, що навчає католицька церква. Тобто вся наука, вона так стисло викладена в одній книзі. Пункт 2264 говорить наступне. Любов до самого себе залишається основним принципом моралі. Пригадаємо, люби ближнього свого, як самого себе, так. Тобто повага до свого життя, до гідності, яку дав Бог і так далі. Отже, законно є вимагати поваги до свого власного права на життя. Хто захищає своє життя, не є винним у вбивстві, навіть якщо він змушений нанести своєму супротивнику смертельний удар. Звісно, що тут треба, тут входить така категорія, як здоровий глузд. До прикладу, якщо до мене вдерся підліток з метою там пограбувати, то може можна його і не вбивати, так? Радше не треба його вбивати. Тут достатньо буде звичайно якоїсь там зусилля. Але якщо вдерлося четверо озброєних чоловіків або один озброєний чоловік, а я відповідальний за родину, за парафіян, то треба захищатися. То я не бачу в цьому проблеми. Так. Дякую. Наступне. Майкл Дудко. Отець Роман, як ставляться священники до носіння короткоствольної зброї для самооборони? Я не знаю, як священники ставляться, всі інші священники, бо я не знаю всіх священників, скажімо так, але я скажу, як я ставлюся, абсолютно позитивно ставлюся до цього. Я думаю, що навіть коли хтось вміє цим користуватися, знає, як користуватися і так далі, то інколи це не доходить вже. Бо з нашої розмови може виникнути, що майже кожне користування зброєю призводить до вбивства. Ні, абсолютно, достатньо показати цей пістолет, і вже цей нападник буде розуміти, що ліпше ні. Тому я абсолютно позитивно ставлюсь до цього. Давайте наступне, якщо є. Юрій Яковенко. Як церква розуміє слова Ісуса про купівлю меча? Це буквально чи образно? Якщо образно, чому він не виправив помилкове розуміння учнів? Тут є два тексти. Я можу, додам питання так само Юрія Яковенка. Якщо Ісус казав про буквальний меч, що зараз є мечем? Почну з кінця, скажімо так.
Зараз, ну, не знаю, що зараз є мечем, ну, будь-який інший вид зброї, ну, хай буде вогнепальна зброя, я думаю, є таким відповідником стародавнього меча. Тут треба трошки розрізнити, в Римській імперії було два види мечів, був довгий меч і був короткий меч. Так. Тепер є два тексти, про які згадує пан Юрій, так? Так. То в Євангелії від Луки, здається, що приходить такий час, коли хтось, хай хтось продасть. Так, зараз, можливо, я знайду цей фрагмент. Ну, є такий момент про купівлю меча. О, це є 22 розділ. Він же до них, тобто до учнів, промовив. А тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу, хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мені, що написане, його зараховано до злочинців, бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони казали: Господи, ось два мечі тут, а він відповів їм: досить. Так? Важко цей фрагмент прокоментувати, тому що потім Ісус в Гециманському саді каже до апостола Петра: «Сховай свій меч у піхву». Зрештою, цей текст дуже часто використовують, власне, пацифісти, які кажуть: «А, бачиш, Ісус каже, що бо хто, як там далі, що хто з мечем приходить, він меча загине». Ну так це ж цей вірш, він стосується агресора, хто з мечем приходить. Так, не стосується того, хто захищається мечем. Це перша річ. І, звісно, Ісус сказав Петрові сховати меч, тому що Петро таким чином би мав, ну, він встрявав в ці плани відкуплення роду людського. Це є дуже, ну, дуже таке глибоке теологічне розуміння, скажімо, ну, теологічний контекст цього, цієї ситуації. Натомість цей уривок з Євангелії від Луки, по-перше, показує, що, давайте так, з історичної точки зору підійдемо. По-перше, в апостолів були мечі. І Ісус не казав їм, що, ну, слухайте, ну, як ви можете, ну, ви ж мої учні, ну, негайно. Ні, Ісус каже, що ви можете їх мати. Більше того, надходить якісь небезпечні часи, і навіть добре, щоб ви мали. Ну, я не бачу тут якоїсь проблеми. Також можемо згадати тут Йоанна Хрестителя, який теж проповідує над Йорданом, приходять до нього солдати, ну і він не каже їм, що «Ей, складіть усі зброю, негайно», так? Ні, тільки застерігає їх, щоб вони не зловживали. Ну, якось так. Ну, мені було зрозуміло з самого початку. Так, що ми ще? Можемо щось вивести? Ну, подяки оцю Роману зрозуміло. Слухайте, невже вичерпна розмова? Ні, Роман, слава Ісусу Христу. Питання до отця про моральне право добровольців на зброю по відношенню до представників трьохбуквенного органу, які відмовляються, як можуть, від обов'язків захисту батьківщини. От тут, знаєте, коли от така невизначеність, трьохбуквенний орган, я перепрошую, я точно знаю декілька інституцій в цій країні, які складаються з трьох літер. Ну, можливо, це мова про МВС, які відмовляються від обов'язків захисту батьківщини. Складне питання. Я навіть не знаю, що тут сказати. Не знаю. Не вистачило, послухайте, не вистачило саме тих трьох літер, щоб ми розібралися, про кого йдеться, і надати вам відповідь. Бог дав людям дозвіл на зброю? О, пан Самурай, здається, так? Так. Підписаний. Я більше вам скажу. Коли ми візьмемо історію спасіння, то першим власником зброї є якраз не людина. Написано, що коли Адам і Єва згрішили, Бог їх вигнав з раю і там поставив херувима з полум'яним мечем. То так насправді перша зброя появляється на небесах, а не на землі. Так, якщо дуже спрощено, то так, Бог дав людям право на зброю. Так. Бо дав право на життя, дав право на спокійне життя, мирне життя, та ж на людина має право жити достойно, в безпеці, ну тому має право це захищати, звісно, так.
Це настільки природньо, що ну, я розмовляю як з кимось членів асоціації. Олександр Градієнко, добрий вечір. Як приєднатися до вашого клубу? Якщо ви маєте на увазі оцей от мистецький літературний клуб, який щойно на ваших очах ми заснували з паном Романом Лабою, цим Романом, то ви вже можете приєднатися, натиснути кнопочку «Приєднатися» і потім ще підписатися наприкінці на канал отця Романа. Я залишу обов'язково в описі, а він же має бути в описі до цього відео. А якщо ви кажете про асоціацію, то на сайт uavs.org і там у вас буде можливість доєднатися до нашого клубу. Ну, називайте це клубом, хоча це асоціація. Товариство, я хочу вам сказати, що я... мене те... Знаєте, на серці тепло. Я поясню, чому. Тому що от скажу і спробую з вами порадитись. Я знаю, що багато серед власників зброї, агностиків, людей, які критично ставляться до віри, але я вам хочу сказати так. От коли ввечері я лягаю спати, я обов'язково прошу Господа про допомогу нашій країні. Нам потрібне якесь господнє диво, щоб впоратись з цією навалою. Поки ви бачите, що все непросто, але нам потрібно якесь диво, і нам треба допомога якихось вищих сил, називайте це як хочете. Творця, Господа. Є багато назв, але нам потрібна допомога. І краще в це вірити, ніж не вірити. І закінчити, напевно, я записав, мені дуже сподобалось. Це фрагмент молитви. Молитви, я так розумію, яку капелани зараз читають разом з хлопцями на фронті. Фрагмент, я зачитаю його вам. Благословен Господь, моя скеля, що навчає руки мої до бою, до війни мої пальці. Він моя милість і моя кріпость, моя твердиня і мій визволитель, мій щит. І я до нього прибігаю. Тож, думаю, сьогодні ми можемо сміливо поставити крапку в цій розмові і на тому, що нема проблем у християн зі зброєю. У будь-яких вірян немає проблем зі зброєю, особливо, коли мова йде про захист себе і своєї країни. Тож, з вашого дозволу, товариство, я подякую цю Роману. Закликаю вас підписуватися обов'язково на його канал. Повірте, дуже цікавий канал. Там є що послухати, є на що подивитися. І щиро дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, що не в останній раз. У нас ще буде можливість поспілкуватися. Дуже дякую. Товариство, а для вас я мушу зробити, знову ж таки, обов'язкове для мене оголошення, насамперед, закликати вас підписуватись на цей канал. Ви бачите, що ми завжди знаходимо, в який спосіб поговорити з вами про право наше з вами на захист себе, на захист країни, врешті-решт, і взагалі на наші фундаментальні природні права. Я прошу вас підписуватись на цей канал, поширювати це відео, зголошуватись до Української асоціації власників зброї, ставати спонсорами цього каналу і поширювати це відео. І рано чи пізно, я сподіваюся, що швидше за все рано, ми обов'язково переможемо. Тож далі буде.